вітаю. В ефірі випуск новин у студії Аліна Примак. Головам виборчих дільниць Рівненської області почали видавати бюлетені та протоколи для голосування на президентських виборах, які відбудуться у неділю 31 березня. Як повідомив голова територіальної виборчої комісії за номером 153 Геннадій Непом'ящий, від сьогодні отримана документація зберігатиметься на дільницях під цілодобовим наглядом правоохоронців. Згодом, за даними Державного реєстру виборців, участь у голосуванні можуть взяти 870 тисяч 570 жителів Рівненщини. Коли члени ДВК заходять за бюлетнями, вони всі технічні питання вже мають вирішити. Коли отримали бюлетні, в них технічних питань вже немає. В них є один шлях – в автомобіль, на дільницю, прийняти по протоколу бюлетні. Вони мають на дільниці перерахувати бюлетні. Так пише книжка. Вчора видали два райони – Цьогощанський і Корецький. Сьогодні видаємо Острозький, Рівненський і Містерій. Двох підозрюваних у розбійному нападі у лісі на братів Зубарова далі утримують під вартою. Сьогодні Рівненський апеляційний суд залишив без змін ухвалу Зарічненського районного суду. Згідно з нею, двоє жителів села Серники – Микола Надзюр та Микола Полюхович – мають перебувати під вартою до 14 травня. У провадженні йдеться, що 20- та 18-річні брати села Обарів Рівненського району 9 березня приїхали у Зарічне до Миколи Надзюра. Потім вони поїхали до лісу біля села Коник, де до них під'їхав автомобіль, з якого вийшло троє осіб. Один з них вдарив старшого брата ножем у ногу. За версією слідства, це був Микола Полюхович. Нападники забрали сумкою з грошми і зникли. Сьогодні захисники просили змінити запобіжний захід підозрюваному на більш м'який, але в обох випадках суд прийняв рішення цього не робити. Нездюр є особою, яка раніше не притягувалась до кримінальної відповідальності і не є судимим, має постійне місце проживання, має тісні соціальні зв'язки, одружений. Також вказані були клопотання про те, що він може десь виїхати в зв'язку з тим, що мешкає в Зарічненському районі, який межує з Республікою Білорусь. Це є надуманим і є припущенням. Після розгляду ж самого клопотання і оголошення Буфана вже про обрання запобіжного заходу, він ще годину вільно пересувався по Зарічному, в суді був, почекав ухвалу, забрав ухвалу, стояв на вулиці, виходив, пив каву. Годину чекав, поки приїде конвой його забрати. Ризиками, які існували на час обрання, існують сьогодні. Це можливість незаконного впливу на потерпілого зі сторони підозрюваного. Крім того, залишається ризиком знищення чи приховання невстановлених предмету злочинів, грошових коштів, які не місцезнаходження яких невідоме, а також знаряддя злочинів, як то ніж та сльозоточовий балончик. Ухвала слідчого судді Зарічненського районного суду Рівненської області від 15 березня 2019 року про застосування щодо Нездюра Миколи Миколаєвича запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою залишити без змін апеляційну скаргу його захисника адвоката Яскевича без задоволення. Нападники були на автомобілі «Опель», що належить місцевій громадській організації, а користується ним Микола Нездюр. До вашої уваги оперативне відео, датоване 15 березня. Це обставини оперативники карного розшуку із працівниками Зарічненського відділення поліції встановили завдяки відеокамерам. За місцем проживання Миколи Нездюра правоохоронці вилучили ножі, каміння бурштину серцю і травматичний пістолет без документів. За версією слідства, саме він був організатором злочину. Тоді ж правоохоронці затримали двох інших жителів Серни, ймовірно, причетних до злочину. Третьому підозрюваному запобіжний захід обрали у вигляді домашнього арешту. Вочевидь, Зарічненський суд врахував його співпрацю зі слідством та те, що він не чинив фізичного насилля над потерпілим, розповів прокурор Федір Полюхович. Прокуратура це рішення оскаржує і пропонує обрати підозрюваному більш жорсткий захід. Це питання суд мав розглянути сьогодні, але через зайнятість адвоката перенесли на наступний вівторок. Thank you.
Володимира Соловйова, якому інкримінують співучасть у замаху на вбивство, вийшов із СІЗО. Про це в програмі «Звіти наживо» вчора повідомив перший заступник начальника Нацполіції області Олександр Панасюк. Цю інформацію нам підтвердив і адвокат Володимира Соловйова Олег Головчак. З його слів, заставу підзахисний вніс 27 березня. Нагадаємо, 11 лютого Рівненський міський суд обрав Володимиру Соловйову міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 380 тисяч гривень. Один із організаторів, роль якого пособництво в даній кримінальній провадженні знаходився під вартою до недавнього часу і вийшов під заставу. Також вчора прокуратура направила в суд обвинувальний акт стосовно Володимира Соловйова. Цю інформацію підтвердив його адвокат Олег Головчак. Нагадаємо, рівнянину Володимиру Соловйову інкримінує співучасть у підготовці до вбивства. Мова йде про події, які сталися торік у липні. Того дня на парковці на вулиці Небесної Сотні буцімто виявили тіло 42-річного рівненського бізнесмена Валентина Загороднюка. Згодом у поліції повідомили, що вбивство було замітоване. Виконавців затримали того ж дня, згідно з матеріалами слідства. В підготовці до замаху на вбивство, окрім Володимира Соловйова, також підозрюють рівнян Володимира Шевчука та Ігоря Мокринського, які нині перебувають у міжнародному розшуку. У Рівному 19-річний водій у ДТП отримав черепно-мозкову травму, як повідомила спеціалістка відділу комунікації Нацполіції області Світлана Карачун. Автопригода сталася учора близько 21 години на вулиці Макарова. Слідчо-оперативна група встановила, що водій Ауді, 19-річний рівнянин, зіткнувся з автомобілем БМВ, коли різко перелаштовувався у праву смугу. Від удару Ауді відкинуло на узбіччя, де авто зупинив рекламний щит. Водій БМВ травм не отримав, обоє учасників ДТП, зі слів Світлани Карачун, були тверезі. У Дубенському районі жінка обікрала пенсіонера, якого мала доглядати. 76-річний уродженець Донеччини приїхав у село Смига з початком війни на Донбасі. Він має другу групу інвалідності, живе самотньо і потребував догляду. Як повідомила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька, пенсіонер через оголошення у газеті шукав доглядальницю. Кілька тижнів тому допомогти погодилася 34-річна жителька Чернігова. Однак приїхала не сама, а з подругою. До того ж, посеред ночі. Пенсіонер боявся впускати незнайомок, а сусіди викликали поліцію. У відділі жінки повідомили, що приїхали на запрошення пенсіонера, але оскільки він проти, готові повернутися додому. Однак через безвихід чоловік знову зателефонував жінці, домовився про приїзд і навіть переказав їй на картку кошти на дорогу. На ранок 28 березня мешканка Чернігова вже порядкувала у домі одинокого пенсіонера. Коли господар діставав кошти, аби купити продуктів, жінка підглянула, де вони заховані. Після цього доглядальниця викрала близько 9 тисяч гривень та непомітно втекла. Орієнтування було передано усім екіпажам поліції. За кілька годин у корці патрульні поліцейські виявили жінку, причетну до злочину, в одній із маршруток, що прямувала до столиці. При жінці вилучили й частину коштів. Навчитися досліджувати історію власного родоводу отримали сьогодні можливість рівняни на майстер-класі від Державного архіву Рівненської області. Захід провели вперше. З-поміж 10 зареєстрованих учасників, охочих дізнатися більше, було понад 20. Присутніх ознайомили з документами, в яких міститься генеалогічна інформація. Серед записів – ревізькі казки, метричні книги, сповідні відомості, особливі справи. Загалом архів Держархів області налічує більше мільйона одиниць зберігань. Працівники закладу надали учасникам практичні рекомендації щодо створення родинного дерева та розповіли про технології пошуку інформації про своїх предків. Сьогодні у нас дебют. Ми вперше проводимо майстер-клас по генеалогії, вивченню родоводу. І це була така потреба. Ми бачимо по своїй роботі, що люди звертаються, але є люди, які мріють дослідити свій родовід, але не наважують зробити перший крок. І тому саме для таких людей ми проводимо цю подію, запрошуємо в архів і хочемо знайомити з архівом, з нашою роботою і, безперечно, з тими документами, які є джерелами для дослідження історії свого роду. Більше про це дивіться у наших вечірніх випусках.
Команда спортивної школи «Верес» футболісти віком до 12 років стала переможцем всеукраїнського турніру з футзалу. Кубок «Адреналін», що впродовж 2 днів тривав у Луцьку. На груповому етапі вихованці Миколи Волкова посіли 2-е місце. Втім, у півфіналі юні рівняни обіграли київську команду «Атлетік». А у фіналі серії позаматчевих пенальті здолали представників Коростишева, що на Житомирщині. Кращого воротаря Олександра Левченка визнали найкращим воротарем змагань. Загалом участь у турнірі брало 8 команд. Наразі у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті, а також на нашій сторінці UA:Рівне у Facebook. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі!